Травень 1886 року. Атланта. Тоді Кока-Кола ще не була газованою. Рідина мала вигляд густого солодкого сиропу бурого кольору і продавалася лише у аптеках. Безалкогольний тонізуючий напій розбавляли водою і часто продавали в якості освіжаючого лимонаду або ж засобу від похмілля. Одного разу випадковий відвідувач розбавив його содовою замість води та зрозумів – так буде смачніше. Після чого випадковий досвід швидко перейняли інші споживачі. Об'єм продажу Кока-Коли виріс з 25 до 1049 галонів на рік завдяки зусиллям партнера і спонсора Френка Робінсона, який дав назву напоїві та придумав логотип, що використовується і зараз. Кока-Кола не приносила бажаних прибутків, і власник Пембертон за дуже скромну суму вирішив продати 2/3 своєї долі. Незабаром з'являється Аза Кендлер, який придбав рецепт Кока-Кола у вдови Пембертона за 2300 доларів. Разом зі своїм братом і двома іншими компаньйонами він заснував у штаті Джорджія The Coca-Cola Company з первинним капіталом у 100 тисяч доларів. Справжня популярність прийшла до напою лише у 1902 році, а зворот компанії досяг 120 тисяч. У 1919 році компанія Coca-Cola змінює свого власника. Ним стає банкір з Атланти Ернест Вудроф, а сума укладеної операції склала 25 мільйонів доларів.